І ще раз мої вітання. Це програма «Аналіз крові». Саме тут ми подаємо інформацію про життя зірок. Сьогодні у центрі нашої уваги російська акторка Анастасія Заворотнюк. Вона готує відповісти на декілька запитань. Анастасія, здравствуйте. Привіт. К вам три вопроса от наших зрителей. Вот первый прислала его Кристина из Чернигова. Она спрашивает, легко ли вам оставаться самой собой в обычной жизни? Или на ваше поведение накладывают отпечаток героини, которых вы играете? Разумеется, это честный ответ. Но я думаю, что, в общем-то, как и все. Я думаю, что все мы в какие-то моменты немножечко играем. И это нормально абсолютно. Это правильно. Спасибо. Теперь вопрос второй. От Гены из Борисполя. Вы какому государству платите налоги со своего крымского бизнеса? России или Украины? У меня бизнеса в Крыму пока нет. Есть бизнес в Крыму у моего мужа. Если хотите, задайте ему этот вопрос. А налоги я плачу в России, потому что мой бизнес находится в России. Спасибо. И последнее. Вопрос от киевлянки Марины. Хотя ответ, наверное, интересует многих зрительниц. Как вам удается поддерживать такую великолепную форму? Выглядите что надо. На самом деле никаких особенных диет я не придерживаюсь. В спортзал не хожу. Ну, наверное, я не злоупотребляю смучным. Редко ем хлеб, хотя люблю его очень. Редко ем сливочное масло. Что еще? Десерты? Как без них? Вы что? А где брать хорошее настроение посередине рабочего дня? Ну, вот так. Ну что ж, Настя, спасибо за ответы. Успехов вам в бизнесе и, конечно, на съемочной площадке. До встречи. Счастливо. Ну, а ми продовжуємо програму. Нам залишилося підбити підсумки у рубриці «Аналіз крові». Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. «Аналіз крові». Когда годами ты не получаешь ролей, поверьте, это бьет по самооценке. Анастасия Заворотнюк визнає, її зробила відомою Віка Прутковська. Без неї акторка, можливо, ніколи б не знала успіху. Їй було вже понад 30, а за плечима жодних значних ролей. Представляете, какое количество комплексов, да, накапливается за это время. Та серіал про няню уже завершений. Що далі робитиме Анастасія Заворотнюк? Можливо, піде зі сцени та присвятить себе бізнесові, адже це даватиме більше грошей. Хотілося б, наверное, відкрити ресторан. Хотілося б, наверное, відкрити ще якийсь бізнес, да? Но всему этому нужно посвящать время. Та здається, бізнес для акторки – це другорядне. Вона мріє про велике кіно. Дехто у 30 років уже завершує зіркову кар'єру. Вона ж лише почала. І сподівається, що попереду багато нових ролей. Звісно, це моя вода. Мені в ній добре, я в ній плаваю. А не кислота. На сьогодні, здається, все. Це була програма «Аналіз крові». Залишилось тільки розказати, хто буде героєм нашої наступної програми. Про це дізнаєтесь за секунду. Ну, а я прощаюсь з вами. Бувайте здорові!